Ще в листопаді минулого року в районі населеного пункту Золоте 4 Луганської області завершилось дзеркальне розведення сил та засобів. Проте домівки місцевих жителів й досі потрапляють під ворожі обстріли. Нині район населених пунктів Золотого 4 та Катеринівки – це зона відповідальності Національної гвардії України та Національної поліції. Тож для забезпечення спокою мирних жителів тут несуть службу правоохоронці зі складу операції об'єднаних сил. Ми виконуємо завдання, тобто патруль по цим двом містам, селищам. Потім в наші задачі входить виявлення наркотичних засобів, виявлення вибухівки або зброї і боєприпасів. І ще ми контролюємо режим по документообороту, ну і по громадянам України, які перебувають в даних селищах. Місцеві доволі часто звертаються по допомогу до наших військових. Щось підсказати. Ну, ми інколи допомагаємо старим людям в, ну, там, де щось перенести, такого плану. Просять перевірити сусідні закинуті домівки, в яких помітили щось підозріле. Пішов! Чисто. Місцеві вже призвичайлися до постійних обстрілів, тому навіть не поспішають ремонтувати понівечені будівлі та паркани. А майже скрізь на вікнах можна побачити листове залізо, яке захищає від осколків та ворожих куль. Дорожка, скільки пролітує. Хоч? Це ще менше. Все додому? Ну, да. Вечером, позавчора, так нам взагалі потрібно. О, це позавчора. Прилітало вам, да? А я ж говорив, що туди десь прилітало. Нічого хорошого. Прячеться. Сьогодні кожен місяць заїжджають росіяни свіженькі. Що їм працювати треба? Вже майже рік Національна гвардія України разом з Національною поліцією виконують важливе завдання, гарантують підтримання правопорядку в районі розведення сил та засобів. Жителі ж у свою чергу не припиняють сподіватися на повернення миру та спокою в рідний край.